есть такая легенда, что во время предвыборной президентской кампании вы на высоких тонах поговорили с экс-президентом Петром Порошенко насчет автономии и даже поговаривают, что вы его дернули за рукав. Было такое? Це легенда, правда? Так говорят. Ну, дивіться, я не думаю, що я схожий на людину, яка смикає президентів за руку. Можу сказати про те, що Петро Порошенко, як президентом України, ми немало, можливо, дуже часто говорили про необхідність переформатування нині існуючої, але окупованої Автономної Республіки Крим. Більш того, на якомусь етапі була створена спеціальна робоча група у складі Конституційної комісії України. І цю робочу групу очолював відомий, дуже помітний такий, видатний, я би сказав, український юрист Володимир Григорович Буткевич. І, до речі, один із авторів першої Конституції незалежної української держави. Ми попрацювали немалий термін з дуже великими такими обговореннями, громадськими, експертними. І вже в травні 2018 року, тобто рік тому, більше ніж рік тому, ця робоча група у складі 25 членів робочої Конституційної комісії. Залучалися також члени Меджлісу кримського народу. Ми підготували 3 законопроекти. Це перший, це, власне, зміни до Конституції України, до розділу 10 Автономна Республіка Крим. І 2 законопроекти, які йдуть пакетом і підтримують, пояснюють, розширяють і надають можливість народним депутатам розібратися в такому, не дуже, можливо, легкому питанні. Це законопроект про статус кримсько-татарського народу і законопроект про корінні народи в Україні. І тут у нас виникла така заминка, і вона продовжувалася до президентських перегонів. Тобто ми не могли добитися від Петра Порошенка, як президента України, щоб він сприяв скликанню Конституційної комісії. Я не хочу зараз уходити в деталі, там були певні проблеми. Головою Конституційної комісії був голова Верховної Ради Парубій. Я вибачаюсь, Гройсман. Потім обрали Парубія, але Конституційна комісія не збиралася і не визначалася з головою. Але в якийсь момент все-таки це вдалося зробити для того, щоб створити робочу групу, але більше мені і моїм колегам не вдалося попливати, щоб зібрали цю засідання Конституційної комісії, яка формально надала би можливості президенту спрямувати ці законопроекти для розгляду до Верховної Ради. Коли вносилися за каденцію Петра Порошенка останні зміни до Конституції, пам'ятаєте, це були зміни щодо ЄС і до НАТО. Да, ви там Тоді я до нього підійшов і сказав, що бачите, коли вам це потрібно, ви робите все для того, щоб переконати і десь змобілізувати. А коли потрібно для Криму, я сказав, кримських татар, вашої енергії не вистачає. Він почав мені щось пояснювати. Це було достатньо, це не було в різкій формі, так що я не хочу, щоб тут якісь придумували. Я розвернувся і пішов, бо вже часу було практично для того, щоб винести ці... він почав мені завіряти, що ось-ось він збереться, ось-ось. Ось-ось, воно взагалі... А правда, що на його столі законопроект лежав 3 місяці, і він його не читав? Ви знаєте, давайте так, я не хочу, щоб ви думали, слухайте, це неправильно. Я просто можу сказати про те, що крім мене були посадові особи, які намагалися, щоб ці законопроекти були розглянуті, і в першу чергу Володимир Буткевич, як голова робочої групи. Він намагався зробити все для того, щоб Конституційна комісія зібралася. Але зараз, якісь видумувати причини, які для мене невідомі, я не хотів би цього говорити. Більш того, я впевнений, що Петро Порошенко читав наші законопроекти, бо в наших деяких розмовах він звертав увагу на деякі моменти, і ми йому роз'яснювали. Я думаю, що він читав.